і Святого Духа. Благословляйте всякий, хто пожив за Сина і Святого Духа. Ми щойно здійснили чин освячення Пасхи, яка є символом Воскреслого Ісуса Христа, а також освятили пасхальну поживу. І цими дарами напередодні великодних пасхальних свят хочемо поділитися з потребуючими. Цьогоріч зібрали 450 продуктових наборів до великодніх свят. Соціальні працівники розвезуть їх людям, які цього потребують, розповідає соціальна працівниця благодійного фонду «Карітас Хмельницький» Олена Венгер. Поїдуть вони на села, де в нас є під супроводом сім'ї. Також у нас зараз відкрився проект домашнього опіка, де бабусі, одинокі люди похилого віку, також ми їм завеземо ці продуктові набори. Олена говорить, що входить у продуктовий набір. В нас є паска, сир, ковбаска, масло і яйця. Минулого року продуктових наборів роздали двічі більше, каже соціальна працівниця. Минулого року у нас було більше 1000 продуктових наборів, оскільки ми захоплювали і переселенців. Цьогоріч в нас теж є переселенці, але ті, які залишилися під супроводом наших проєктах, які на даний момент ми реалізуємо. В одну із таких сімей з продуктовим набором сьогодні приїхали соціальні працівники. Добрий день. У селі Ярославка місяць проживає сім'я переселенців, які евакуювалися із Херсонської області. У мене троє дівчаток і двоє хлопчиків. Старша дівчинка Аліна 12 років, друга дівчинка Ванеся 10 років, третя дівчинка Кристина 9 років, хлопчику Артуру 8 років і це саме меншенькі 2 роки. Ми були в окупованій території, то ми тікали 20 кілометрів пішком з дітьми. Вибиралися, як могли. Нас мер району вивозив, нас воєнні вивозили, міліція супроводжувала нас усі, куди посадовили в поїзд. Приїхали в Кривий Ріг, а з Кривого Рогу вже ми на Хмельницьке. Нас посадили, поїзд це безплатний, і так ми сюди приїхали. Кажуть, односельчани одразу допомогли їм призвичаєтесь. Люди дуже хороші, дуже хорошо прийняли. Я позвонила до голови сільської ради, потребувала, попросила, щоб мені якийсь будиночок. То зразу 2 дні пройшло, мені будинок дали з дітьми. Допомогу. Зразу. Люди дуже хороші. Люди і картошку допомагають, приносять. Де що люди приносять? Кажу, може не треба, мені якось стидно теж проситися. Ні, не треба. Ми розуміємо, що у вас дітки. Сім'я Сабіни – одна із 74, які беруть участь у проєкті «Міцна сім'я для кожної дитини». Це ще один проєкт, який реалізовують у благодійному фонді, каже соціальна працівниця Олена Венгер. У нас передбачені продуктові набори, ми сім'ям даємо, миючі засоби, і також у нас є можливість одноразова така допомога матеріальна. Якщо є потреба сім'ї, наприклад, там облаштувати спальне місце або навчальне місце, там, тобто стіл і стілець, ми можемо придбати, або якщо є потреба сім'ї в якомусь якійсь побутовій техніці. Пані Сабіна до нас звернулася з проханням допомогти пральна машинка на півавтомат. Тому ми постараємося до травня місяця задовільнити потреби цієї сім'ї. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.